плохое время, да? Зареєструвалось 35 екіпажів, різні борти, учасники з різним досвідом, яхти крейсерські. В чому відмінність від олімпійського типу суден, пояснює 14-річний Валерій Гарнага. Хлопець займається вітрильним спортом 7 років. В цій регаті йде на борту яхти «Спрей». Олімпійські яхти трохи менше. Олімпійські трохи менші, а крейсерські збудовані так, щоб можна було йти на довгі дистанції. Ночівля на них була. І якщо на олімпійських яхтах можна гоняти олімпійські дистанції, короткі, як правило, там кілометр, кілометри два, то тут кілометрів 20-30 можна пройти. Про технічний стан та кваліфікацію судна говорить батько Валерія Костянтин Гарнага. Ну, скажімо так, не молоде судно. Несколько років назад ми йому 40 років відмічали цей талін. Ну, скажімо так, не молоде судно. Декілька років тому ми йому 40 років відзначили. Це талінське будівництво, проект «Четвертак». Це дерев'яне судно класичне, яке, звісно, потребує догляду, потребує рук. Наш вітрильний сезон розпочинається ранньою весною з підготовчих робіт. Ця регата щорічна. Станіслав Байнов 49 років ходить під вітрилами. Розповідає про цьогорічний маршрут. Вона не така сильно складна, якщо був би вітерок. А якщо нет вітру, ну вона не така складна, якби був вітер. А якщо немає вітру, будемо намагатися ловити його. І спека, ось що б'є сильно. Тут не заховаєшся в тінь. Ну, дистанцію, звісно, цікаво зробили. Прибрали всі контрольні буї, тобто будуть зрізати, будуть сідати на мілину. Мілини багато в нас. Найшвидший екіпаж отримає перехідний кубок. Це традиція, говорить організатор Олег Остахов. Це переходящий кубок ольшанців. Це перехідний кубок воїнів ольшанців, який отримає найшвидший екіпаж, який займає по фактичному часу мінімальну відмітку. Штиль, спокійна вода не заважають яхтсменам рушити. Гонка триватиме 2 дні. Розказує, як вона. 19 червня серед 7 класів яхт нагородять найшвидший екіпаж. Це відбудеться навпроти адмінбудівлі Миколаївського обласного яхт-клубу. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятников, UA Миколаїв.